Буржавські полонини – місце, яке зачаровує, надихає та наповнює енергією. Перед тими, хто не пошкодував свого часу та сил, щоб сюди піднятись, відкриваються неймовірні краєвиди. Та є ще одна особливість цієї місцини. Природа тут створила ідеальні умови для польотів на парапланах. Цим користуються час від часу відчайдушні любителі неба. Побачити над Буржавськими полонинами яскраві крила пілотів вже дано не дивина. Змагання з парапланеризму «Кубок Карпат», які вже стали традиційними, стартували і в 2020-му. Хоч учасників цьогоріч і значно менше, ніж зазвичай, через карантинні обмеження атмосфера загального піднесення залишилася незмінною. Цього року на змаганнях було зареєстровано попередньо 120 пілотів, більше як з 20 країн. Але так склалося цього року, такі склалися обставини в зв'язку з карантином, що дуже багато пілотів не змогло приїхати. Зокрема, іноземці вони не змогли приїхати, тому що закрили кордони. Ось і їм ускладнився процес перетину кордонів, тому вони просто фізично не змогли приїхати. Серед закордонних гостей цьогоріч присутні лише представники Білорусі та Польщі. Перший раз в 2013 году я був тут. Карпати дуже подобаються, любиме місце моє, правда, і недалеко від Мінська, 850 кілометрів я всього лиш їду. Тобто те ж саме розстояння, що із Одеси. Місце дуже хороше, душевне. І люди, найголовніше, що тут ребята хороші, і ну, как бы, друзі, і приймають мене дуже тепло. І мені просто це дуже на душу ложиться. Зробив тісти в Львові, я здоров. 20 років приїжджаю в Україну. Там ще раніше приїжджав на Дністрі, ми літали і в інших містах, на тепер саме красиве місце. Хтось літає тут вже понад 20 років, хтось лише кілька, та правила для всіх однакові. Всі ми літаємо по одних правилах, встановлених Міжнародною федерацією парапланеризму. Там є виписані всі чітко правила, всі методики підрахунку балів, тому що наше змагання має так званий статус міжнародний, статус ФАІ-2, і відповідно ми мусимо дотримуватися таких правил. Спершу визначають маршрут, координати якого учасники вносять до своїх приборів. Ну а далі, як то кажуть, справа техніки. Хто візьме усі точки і зробить це швидше за інших, той і переможець. Ці прилади знаходяться в пілота в сумці, яка називається кокпіт. Обов'язково мати два прилади. Один з них варіометр, який показує висоту твого набору і швидкість набору висоти, і інші параметри. І другий прилад – це GPS, який записує трек, по якому ти сьогодні літав, і чи ти виконав завдання, чи ні, чи ти відвідав всі точки по задачі, чи ти їх не взяв. Без цього необхідного обладнання на змаганнях не обійтись, а головне – воно повинно бути технічно справним. Звичайні польоти тренувальні, вони дуже відрізняються від змагальних польотів, тому що на змаганнях в нас є чіткі правила, в нас є положення, як спортсмен повинен бути, ну, в яке повинно бути обладнання, і що він повинен з собою мати, і які правила поведінки в нього є взагалі на змаганнях. Все обладнання повинно бути відповідне, справне, не може бути якесь, скажімо, неперевірене. Ну і, звичайно, важливу роль відіграє наявність відповідних навичок, а для цього потрібні технічна та наземна підготовка і, звичайно, досвід. Це є роки тренувань, це не може бути так, а я захотів літати, все, і почав літати собі от з першого разу. Однозначно, це повинна бути підготовка технічна, наземна, потрібно читати книжки, потрібно вміти розбиратися в метеорології, потрібно розуміти гори чи місцевість, які ти літаєш. Якщо це полонини, то потрібно їх, ну, знати, специфіку певного місця. За змаганнями пильно стежать рятувальники. У разі виникнення надзвичайної ситуації вони готові відразу прийти на допомогу. А от як таких ситуацій уникнути, свої поради дають досвідчені пілоти. Звичайно, ти повинен дивитися за своїм спорядженням. Рівень спорядження повинен відповідати твоєму рівню майстерності, тому для цього і виготовляють різних класів крила. Взагалі, якщо ти в польоті летиш, ти повинен лишити всі емоції, всі почуття, а й працювати чисто як комп'ютер. Там дуже багато складових, їх всіх треба дуже швидко прийняти, як кажуть, опрацювати і досить швидко прийняти рішення. Тож має бути відповідний склад характеру.
Найскладніша ситуація насправді це коли друзі полетіли, а ти на землі. Оце найскладніша ситуація. Але бувають різні небезпечні ситуації. Це такі, як попасти в погану погоду, якусь грозову, коли є там і шквальні вітри, і дощ, і не розрахувати цього, або в якісь турбулентні умови попасти. Це складно і небезпечно. Тому треба просто фільтрувати погоду, а все решта супер. Вміти не панікувати. Навіть коли от мене 4 дні тому мене затягнуло в хмару на висоту 3800 метрів. Там був і сніг, і дощ, і ти розумієш, що там ти сам з природою. І якщо б там я почав панікувати, я розумію, що це могло закінчитися не так хорошо, як закінчилося. А так тільки замерз, постирався, підсох, заодно побачив сніжинку влітку і все. Усім пілотам відомо, що від хмар потрібно триматися якнайдалі, тому вони щодня слідкують за їх висотою, так званою базою. Чим вона вища, тим більший запас ходу. І тим більше пілот може пролетіти, виконуючи свою задачу. База – це нижня кромка хмар, оцих нижніх хмар кумулюсу, так званого. Це висота, на якій дозволений політ на змаганнях. Хмари заходити категорично не можна. Хоч цей літальний апарат, він може і піднятися і на 10 тисяч метрів. Але там ситуація не життєва. Тому ми маємо право літати тільки до бази. Бази в різний день, різна погода, бувають бази 2 кілометри, 3 кілометри, рідко до 4. Стартувати пілоти, як правило, починають в обідню пору, коли сонце достатньо прогріло повітря і утворились висхідні потоки. Це називається запрягтися в підвіску, перевірив всі кріплення, ножні, грудні, кокпіт чи на місці, приборів, прилади включив, по яких буду летіти. Тепер треба розмотати, розкрутити стропи, правильно взяти кліванту в руки, перевірити, чи вона не запутана. Крило береться для підйому за передній ряд, там де дюзи, отвори, в які заходить повітря. Його на повітрі піднімається передній ряд і повітря надуває саме крило, і крило само піднімається над головою. Цю місцину облюбували ті, хто одного разу закохався в небо і гори, а ще захотів відчути повну свободу і максимальне єднання з природою. Кожна людина по-своєму розуміє, що для неї саме є парапланеризм. Для когось це є свобода, для когось це є певний екстрим. Для мене це, напевно, поєднання різних моментів в собі. Я, наприклад, відчуваю тут, знову ж таки, свободу, відчуваю насолоду. Для мене це екстрим, для мене це поєднання з природою максимальне. Небо об'єднало людей сильних духом, щирих та доброзичливих, переконані самі пілоти. Вони завжди готові прийти на допомогу та підтримати один одного. Кожен політ, він не повторяється ніколи. Вчишся довіряти собі, крилу, довіряти людям, які з тобою поруч летять. Командній ігрі вчишся. Ну, для мене це параплани, це медитація кожен раз. І кожен раз по-новому. Це спорт, це дуже азартний спорт, він дуже затягує. І от, наприклад, попередній день я прилетів не дуже добре, мене просто аж трясе доказати, що я можу показати кращий результат. Тому для мене ця спортивна складова дуже є важлива. Тобто і змагання – це прекрасний спосіб реалізувати свої такі амбіції спортивні. Как бы, ну не знаю, без этого уже, наверное, не могу. А как это наполняет механизм, мне тоже как бы непонятен. Мне необходимо это, как человеку, попить, наверное, воды. Найцікавіше – це, напевно, сам стан польоту, тому що під час польоту це, можливо, якесь таке розслаблення, втеча від всіх клопотів, зосередження на польоті, на тому, як тобі прилетіти, куди тобі прилетіти. Це щось таке зрідні мореплавству або походу під вітрилом. Вітер, безодня трьохвимірна і крило маленьке, яке подорожує куди хочеш в трьохвимірному просторі. За словами пілотів, парапланеризм – це романтика, азарт та гострі відчуття, які не можна порівняти ні з чим іншим.